Нора Лоретто є одним із найпопулярніших спікерів Канади, які розповідають про соціальні рухи, ліві організації, медіа, підйом ультраправих і роль, яку робітничий рух відіграє в сучасній демократії. Вона також є співведучою популярного подкасту «Сенді та Нора говорять про політику» разом із Сенді Хадсон. 5 липня Нора опублікувала в своєму блозі статтю «Хочу вас з нею познайомити». В коментарях пишіть, на що схожі думки Нори та манера її висловлювань. Нора пише: «Під час будь-якої війни є правила – зварити все до найчорніших і найбіліших відтінків, які тільки можна винайти. Повторюйте те саме знову і знову. Якщо хтось наважиться висунути голову над натовпом, щоб кричати про відтінок сірого, вдарте його швидко в скроню. Випрати, виполоскати, повторити». Зверніть увагу, як авторка описує війну для читача. «Мої особисті думки, як мешканки Канади, не мають значення. Підтримую я використання Україною будь-якої зброї задля знищення Росії чи виправдовую Росію в її агресії». Тобто Україна знищує Росію, тому можна виправдати агресію. Авторка навмисне не згадує, що війна йде на українській землі, що знищується саме Україна, але ніяк не Росія, як пише авторка. Тут доречна цитата Чапека: «Ворог підступно напав на наші літаки, які мирно бомбили його міста». «Я не збираю кошти і не роблю нічого стосовно конфлікта. Але насправді я надаю матеріальну підтримку Україні за рахунок моїх податків, які сплачують за зброю». І далі авторка звертається до конкретних верств громадян Канади, які мають протестувати проти допомоги Україні. «А не, скажімо, плачу за те, щоб скоротити розрив між очікуваною тривалістю життя представників перших націй та інших громадян Альберти, наприклад, яка становить 18,5 років. Звичайно, давайте поговоримо про геноцид», додає авторка і ставить багатокрапку. Замислюйтесь. Очевидно, єдиний вихід – це переговори. Росія прагне бути супердержавою, а прагнення будь-якого роду означають, що є речі, які підлягають обговоренню. На чиїх умовах, над чим? Є люди в світі і, звичайно, в Росії та Україні, які можуть розповісти про це набагато цікавіше, ніж я. Але я знаю, що часто в виборі між життям і землею, якщо ти обираєш землю, то платиш за неї життям. Можливо, воно того варте, я не знаю. Важко сказати, що є вірним для окупованої території, де триває геноцид. Це виглядає розмірковуванням на тему, чи варто боротись за свою землю, за свій дім, за свою родину. Але на початку статті авторка чітко вказала читачу, що не треба над цим замислюватись. Емпатію треба відключати, не помічати геноцид і підштовхувати Україну до перемовин, щоб задовольнити прагнення Росії відчуватись супердержавою. «У всякому разі, я не фахівець ні з Росії, ні з України. Я знаю Канаду та канадців, тому говорю з ними про це». Виходить, авторка говорить про те, на чому не розуміється. Але чим тоді є ця стаття? Пишіть ваші думки в коментарях. Поширюйте відео, якщо вважаєте, що важливо знати, хто і як маніпулює вашими думками.